Зі мною в студії Антон Грушецький, заступник директора Київського міжнародного інституту соціології, скорочено КМІС. Пане Антоне, вітаю вас. Добрий вечір. Я, ви знаєте, я коли бачу ось ці повідомлення соціологічні про те, що 26,9%, майже 27% громадян України, які братимуть участь у голосуванні на президентських виборах, мають намір підтримати шоумена Володимира Зеленського. На другій позиції діючий президент Петро Порошенко – 17,7%. І лідерка Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко – 15,8%. У мене, ви вже даруйте, будь ласка, але... Знаєте, такий сумнів в достовірності цих даних, та, що таке реально може бути. І тут одразу ви представляєте соціологічну організацію, до якої є довіра, так? Але водночас у мене закрадається такий елемент недовіри до правдивості цієї соціології. Що ви скажете? Ну, насправді, якби це були не тільки наші дані такі, і вони відрізнялися від дані інших компаній, оприлюднених в цей же період, то можна було б дійсно говорити про деякі проблеми з якістю роботи або свідомими втручаннями в даних. А впливами ззовні якимись? Зовнішніми впливами, з впливами замовників, як популярно вважається. Але насправді така ситуація фіксується не тільки нашим дослідженням. Насправді будь-які інші компанії, які оприлюднювали результати впродовж останніх 2-3 тижнів, фіксують ті самі тенденції про вихід Володимира Зеленського на формальне перше місце. Не просто на вихід, а якийсь відрив. Насправді, те, що от ви зараз говорите, це вже не зовсім відповідає дійсності. Якщо Ні, ну слухайте, 26,9, майже 27%, так? У Порошенка 17, 10% різниця, це колосальна цифра. В даному випадку ви говорите про відсоток серед тих, хто буде голосувати і визначився своїм вибором. Якщо ви будете брати відсоток серед всіх респондентів, то це 16%, 11% і 10%. Насправді різниця вже буде менша. Це, до речі, дуже часто маніпулятивна технологія подавати результати не серед усіх респондентів, а підкреслювати результати серед тих, хто буде голосувати, давайте, і визначився. Давайте підкреслимо тоді серед усіх респондентів 16%. Володимир Зеленський, 11%. Петро Порошенка, 10% Юлія Тимошенко. І причому я підкреслюю, що різниця між Порошенко і Тимошенко в межах статистичної похибки, що формально означає, що вони ділять друге місце, і ми не можемо сказати, хто реально другий, хто третій. Це, до речі, теж популярна маніпулятивна технологія зараз підкреслювати, що Петро Порошенко на другому місці, і саме він виходить в другий тур. А, та, зрозуміло, що президент потрапляє в фінал. Та, насправді ці дані показують, і те, що ми підкреслюємо, і компанії, які прагнуть бути відвертими, чесними в даних, що в другий тур за такими даними потрапляють або Зеленський Порошенка, або Зеленський Тимошенка, або Порошенка Тимошенка, беручи до уваги молодість електорату Зеленського, його нестабільність і, в принципі, новизну на електоральному полі, що не дозволяє верифікувати, наскільки чесними є респонденти, які зараз збираються за нього голосувати. А ви сказали, що ось ці дані, вони збігаються з тими, що робить там демініціативи імені Ілька Кучерєва, так? Там, я звернував, що те, що ви називаєте демократичні ініціативи, це організація, якої немає власної польової мережі, вона замовляє опитування часто або нам, або Центру Разумкова. Знову-таки, в кінці січня були оприлюднені дані спільного опитування Соціс, КМІС і Центру Разумкова, і у кожної компанії була своя окрема репрезентативна вибірка, і ті дані, які оприлюднені як спільні, у кожної окремої компанії дані такі ж. То насправді, якщо звірити ці дані з тими даними, то у топ-кандидатів є тільки тенденція до зниження підтримки у Анатолія Гриценка, а і у Володимира Зеленського, і Петра Порошенка, і Юлії Тимошенка зміни в межах статистичної похибки. Тобто дані порівняно з цим опитуванням практично не змінилися. Тому те підкреслення в ряді ЗМІ про нарощення відриву, це теж не зовсім відповідає даним. До речі, часто про нарощення відриву говорять ті, хто порівнять відсоток серед тих, хто визначився. Але просто в нинішньому опитуванні відсоток тих, хто взагалі буде голосувати і визначився, став трохи менший. І коли до нього перераховуються дані, вони візуально здаються трохи інакшими. Ви так ніби заспокоюєте зараз, я так розумію. А який відсоток тих людей, які не визначилися? Чверть населення, тобто чверть респондентів – це ті, які прямо заявляють, що вони не відкидають можливість участі у виборах, але ще не знають, за кого голосувати. Хоча, насправді, більшість з них часто і не голосує на виборах.
Але це теж, в принципі, потенційний резерв для різних кандидатів, що може змінити голосування. І ще, до речі, ми говоримо про ці голоси, як часто, не в образу вам, але журналісти, політичні аналітики подають, як вже залізобетонне рішення респондентів. Ні, я навпаки почав з того, що поставив це під сумнів, та, в вашій присутності. Так і є. Тому, насправді, це теж питання інтерпретації результатів. Якщо ті, хто говорить про ці результати як екстраполяцію на 31 березня, це некоректно. Ми говоримо про результати на момент проведення опитування на початок лютого. В нинішній момент, в нинішній кампанії, в нинішньому обміні меседжами чорного піару і не чорного піару, якби прямо зараз до людей додому прийшли представники виборчої комісії, ми б отримали такі результати. Але до 31 березня ще дуже довго. Ви ж бачите, як динамічно... О, ще стільки фішок може спрацювати. Змінюється ситуація, що насправді, і насправді навіть серед самих виборців, основних кандидатів, близько тільки половини говорять чесно, що вони точно будуть голосувати лише за цього кандидата. А близько половини, навпаки, вважають, що це їхній нинішній вибір, який може бути змінений. Я навіть більше скажу, у більшості виборців, топ-кандидатів, є план Б, з якого вони також можуть проголосувати, крім свого основного кандидата. Тому, насправді, є з одного боку соціологічні дані, є з іншого боку їхня інтерпретація часто не навмисна, а часто навмисна, некоректна подача, особливо на тему, хто вийде в другий тур, і різні побудови. Я, до речі, також ми завжди звертаємо увагу, що це опитування, воно репрезентативне для дорослого населення, яке проживає на території України, не проходить військову службу, не знаходиться в медичних закладах, в'язницях. Але виходить, що у нас є декілька відсотків виборців, які перебувають в в'язницях, медичних інтернатах. Є військовослужбовці, є закордонний виборчий округ. Слухайте, і там же кілька мільйонів людей. Там не кілька мільйонів людей, але кілька відсотків. За кордоном так, але, наприклад, на минулих президентських виборах закордонний виборчий округ налічував 500 тисяч зареєстрованих виборців, з яких 100 тисяч близько голосували. Але насправді навіть зараз ці 100 тисяч, 100 тисяч тут, 200 тисяч там, в'язні, медичні інтернати, тобто ці категорії людей, студенти в гуртожитках, насправді, які теж не опитуються, але ці групки потроху, сумарно, це дають певний відсоток, який може зараз суттєво вплинути на результати. Тому насправді ті, хто категорично говорять про пари в другому турі про результати, це неправильно. Зараз можна говорити про тенденцію, що дійсно викристалізовуються три кандидати, які мають відносно найбільшу підтримку. Перший ешелон – Зеленський, Порошенко, Тимошенко. Є другий ешелон – Бойко, Ляшко і Рабіно і Гриценко. І, до речі, але навіть їхні виборці все менше вірять в їхню перемогу. Тобто навіть серед виборців Ляшка і Гриценка тільки чверть вірять в їхню перемогу. А може от завдяки таким соціологічним дослідженням і менше і вірять, як ви вважаєте? Ну, багато замовників, насправді, журналістів так і стверджують, але насправді почасти правда в цьому є, що дійсно є бажання людей бути з переможцями або бажання не втрачати голос, але часто вплив соцопитувань переоцінюється. Насправді, в випадку того, що Анатолія Гриценка, ми точно в червні минулого року оприлюднювали дані, де він навіть міг виходити на друге місце. І згідно з такою логікою, такі дані навпаки мали б зацементувати впевненість його перемозі. Ну, перемозі. Це було задовго взагалі до дати виборів. Це було півроку тому, насправді. Тому за цей час, насправді, можна було прозвинути кампанію, поширювати інформацію, і щоб люди були впевнені в його перемозі. Але є ряд інших факторів, які впливають на цю впевненість. І соцопитування, вони дійсно впливають на ряд кандидатів, які спочатку менш рейтингові, які можуть в результаті втрачати голоси. Але є і ряд інших факторів. І насправді, в даному випадку, це одна з причин, чому переоцінюється вплив соцопитувань на громадську думку. Хоча він дійсно є, але тут питання до журналістів щодо коректності донесення інформації, яка в їхньому розпорядженні. Тому що те, як ми бачили попередні дані, коли... Знімаєте так відповідальність з себе, я зрозумів. Ні, насправді, ми в своїх прес-релізах, до речі, в цьому ми враховуємо помилки. Тому що, якщо ви подивитеся нинішній наш реліз, там уже підкреслюється залізобетонно, що Тимошенко і Порошенко ділять друге місце, а не Порошенка є чист на чистому другому місці. Тому що в попередньому випадку при різниці в 0,2% і попри наші коментарі, ряд аналітиків, політичних журналістів все видавало вже як гарантований результат, що Тимошенка от відійшла в сторону і вже не є претендентом. Хоча це не так. І ще, до речі, це частина технології зараз, так?
Так, звісно, це абсолютно частина технології, тому що з одного боку це і є частина інформування громадськості, але, на жаль, у нас є занадто висока заангажованість різних суб'єктів політичного процесу, прямих і непрямих, в тому, щоб як подавати цю інформацію. От чому важливо соціологів запрошувати до ефіру, щоб вони пояснювали ці нюанси. Ви знаєте, я спочатку здивувався, що 25% людей не визначилися, за кого вони будуть голосувати, але з іншого боку, насправді тут, мені здається, це нічого дивного немає, тому що, ну, по-перше, у нас така кількість кандидатів, люди повинні розібратися в тому, що відбувається. Цей процес проходить, наскільки люди мають можливість отримувати адекватну інформацію, як ви вважаєте? Ну, за нашими даними, 80% респондентів говорять, що вони отримують інформацію про кандидатів з центральних телеканалів. Тобто ви вже звужуєте їхні джерела інформації до топ-4-5 телеканалів, які формують думку. 35% стверджують, що в першу чергу отримують з новинних інтернет-сайтів. Ще 9% з соціальних мереж, в основному з Фейсбук. Тобто все одно... А радіо де? Дуже далеко. Не хочу вас засмучувати. Ну, ні. Я думаю, що тут ви помилилися, точно. Знаєте, яка аудиторія зараз? Радіо 3% назвали. Але, знову-таки, це питання, оберіть топ-2 джерела, з яких ви отримуєте інформацію. Тобто радіо, аудиторія сама ширша, але якщо людина рейтингу... У нас навіть зараз, до речі, в опитуваннях, ті, хто користується і інтернетом, і телебаченням, все одно говорять, що вони читають в інтернеті, а потім дивляться по телебаченню, щоб підтвердити ту інформацію, отриману в інтернеті. Тому, насправді, телебачення все одно на цих виборах відіграє важливу роль. І це, до речі, одна з основ успіху Володимира Зеленського, тому що є принаймні один рейтинговий цілеспрямований телеканал, який цементує і допомагає підтримувати впевненість людей у ньому як кандидаті. Тому, насправді... Але, ви знаєте, ми з вами тут означили ще один ризик, коли йдеться про те, що левову частку інформації люди отримують з 3-4 телеканалів, та, як вони називають там, центральні. Центральні всеукраїнські телеканали. Так, і ми знаємо, що інформаційна політика цих телеканалів далеко не завжди ідеальною є, збалансованою, ну, все таке інше. Яка кажучи. І їхні власники-олігархи, і все це теж правда. Та? Отже, наскільки це може впливати на результати виборів? Це безумовно впливає на результати, тому що якщо це топ-джерела для населення, то відповідно контент інформації, який транслюється в цих телеканалах, буде впливати на суспільну думку цих людей. І відповідно це буде впливати на їхній вибір. Тому що люди насправді не настільки розумні, раціональні істоти, як нам, от як ви, до речі, з самого початку зазначили, треба розібратися в програмах. Якщо ми запитуємо, люди не розбираються, за що несе відповідальність президент, парламент і місцева влада. У нас, наприклад, в Києві часто як. Причина критики Віталія Кличка на посаді мера є високі комунальні тарифи. І коли там починаєш проговорювати, що не зовсім в нього пряма відповідальність за комунальні тарифи, більшість людей цього не розуміють. Так само, як і прив'язка президента, за що відповідає президент. За даними цього ж опитування, 45% населення вважають, що президент – це той, хто добре знає про простих людей інформацію і захищає їхні права. Тобто це такі патерналістські уявлення про батька, нації, які турбуються про кожного маленького українця. Тобто це не головнокомандувач, це не людина, яка за зовнішню політику, як відповідно до Конституції, несе відповідальність. Тобто йому все одно приписується і відповідальність за соціальні, економічні питання. Тому в даному випадку очікувати, що люди будуть розбиратися детально в програмах, хто що обіцяє, тим більше рівень деталізація цих програм нам усім відомий. Тобто з таким рівнем деталізації програми більшості кандидатів дуже схожі. За все хороше, проти всього поганого. І тому виборці часто орієнтуються на людей, кому вони можуть довіряти з різних причин. І, до речі, в даному випадку Зеленський, він виграє в декількох випадках і, насправді, виграє в першу чергу тому, що він сприймається як нове обличчя. У нас і було запитання, чому ви голосуєте саме за Володимира Зеленського. І більше половини його виборців акцентують увагу тому, що це людина з поза системи і нове обличчя. Тобто їх не турбує зв'язок з Ігорем Коломойським, який гіпотетично прив'язується. Їм здається, що це нове обличчя, і саме тому вони готові йому віддати голос, щоб, не знаю, в піку всім нинішньому українському політику. Тобто це такий протест, так? Так, це протест, і знову-таки ми також підкреслюємо, що є все-таки різниця між голосуванням у виборчій дільниці у кабінці і вибором, за кого голосувати під час опитування. Тому що під час опитування до людини прийшли додому, проводять інтерв'ю, пропонується бюлетень, і це форма протесту навіть, тим, що люди ж знають, що часто дані публікуються, сказати, окей, я за нинішніх конвенційних політиків, традиційних не голосую, я буду за Зеленського. Це просто от вам кукіш показати,
Але у виборчій кабінці людина, звісно, може змінити точку зору, вже більше подумати. Але насправді, якщо буде емоційний фон нагнітатися на лінії, як вона задовбали, Зеленського, можуть, звісно, і обрати. Антон Грушецький, заступник директора Київського міжнародного інституту соціології. Шановні, точно ми продовжимо цю розмову. І на зв'язку зараз з нами в цей момент буде, там вже перебуває Катерина Одарченко, політтехнолог, президент Інституту демократії і розвитку Політ-А. Пані Катерино, вітаю вас. Доброго вечора. Ми тут обговорюємо, як впливає вся ця соціологія на думки громадян України напередодні виборів. Та? У вас є довіра до соціологічних досліджень? Ну, в мене є довіра до соціологічних досліджень, які є всередині, власне, компанії або всередині штабу, і які є досить об'ємними. Я вам скажу, що ті дослідження, які доводиться аналізувати кожного місяця, це десь сторінок по 500. Це велика кількість як якісних досліджень з кожного регіону, які відповідають на питання, а чому так, чому певний кандидат подобається, не подобається, де можна відповідно допрацювати з рейтингом кандидата, з яким ти працюєш, да? Де є теми, які сприймаються, які не сприймаються, і, звісно, кількісні дослідження як тренди. Але, безумовно, з одного там слайду, який публікується для громадськості, таких висновків ні професійних, ні в цілому для свого вибору зробити не можна. Це називається здебільшого формуюча соціологія, і кожен штаб трактує її, власне, по-своєму. Я зараз не кажу, що кожне соціологічне агентство, особливо ті, які мають імена, мають на меті зробити формуючі, да? Власне, опитування, безумовно, люди, які працюють з цим роками, вони є фахівці і роблять це в тому числі для просвітницької, да, позиції. Але якщо виборець дійсно хоче розібратися, то я раджу дивитися, припустимо, дослідження великі про цінності, про проблеми, про співучасть, да, тобто там, де є великі масиви. І потім, відповідно, також дивитися на тренди з рейтингами. Тоді можна зробити принаймні якісь висновки. Але професіонали працюють з великим. На глибокого виборця ви спираєтеся, щоб вони так досліджували дослідження в 500 сторінок, скажімо, так? Не 500, але люди, які, скажімо так, там ті 3-5%, які є лідерами думок, да, особливо в регіонах, і які орієнтуються в своїй риториці і виступах, точно мають орієнтуватися на якісь більш глибокі речі. Ми ж хочемо з вами побудувати демократичне суспільство спільно, а тоді потрібно досить глибоко аналізувати. А про 500 сторінок – це, власне, штабні, це ті, хто професійно займається цією діяльністю, як там я, колеги. А ви працюєте на якийсь штаб кандидата в президенти? Так, да, в нас є контракт з одним зі штабів. З одним із штабів, так? І ви отримуєте соціологію з яких джерел? Кожен штаб замовляє ці соціологічні дослідження на ринку, власне, і ставить завдання, що саме хоче дізнатися. Знаєте, у мене підозра, що цю соціологію роблять одні і ті ж організації. Ці організації також на контрактних умовах можуть робити для штабів дослідження. Як на мене, це нормально, да? Тобто якісь дослідження робляться пробоно, безкоштовно. Припустимо, були цікаві там дослідження між виборами, які стосувалися, припустимо, відношення до насильства, да? Там, або толерантності. І для того, аби робити ці дослідження, публікувати їх для громадськості, звісно, десь потрібно заробляти кошти, і звісно, соціологічні компанії зараз підписують контракти і в тому числі надають якісні продукти для штабів, що є в цілому продуктом їх роботи. А скажіть, будь ласка, от загалом та ваші штабні соціологічні дослідження для службового використання, будемо так говорити, так, і ті, що оприлюднюють відомі соціологічні організації, вони збігаються? Чи там є суттєві відмінності? Безумовно, але розумієте, ключове питання, якщо ми дивимося там рейтинг, антирейтинг, да, якісь ключові показники, які ідентифікує кожен наш слухач, да, розуміє, що рейтинг – це підтримка. В даний момент антирейтинг – це точно не підтримка. То ми дивимося в тому числі на причини, да, цих речей. І от причини, власне, вони і пояснюють, чому є там одні тренди чи інші. Припустимо, якщо говорити про якісь феноменальні, да, отаких чорних лебедів, да,
то знову ж таки нас же турбує не те, що ну там, припустимо, є чорний лебедь, чи його немає. А чому виборець, припустимо, очікує там нові обличчя, да? Чи чому виборець готовий підтримати сильного лідера, да? Чи чому, припустимо, ряд виборців сприймає НАТО як небезпеку, а ряд виборців сприймає НАТО як можливість в різних регіонах України, да? Тобто ми задаємо трошки інші питання, які відповідно ну використовуються. В розвинених країнах на ці дослідження орієнтуються і під час формування державної політики, тому що якщо нам потрібно, припустимо, прокомунікувати якісно медичну реформу, то потрібно зрозуміти спочатку, які стереотипи існують з цього з цього приводу. І це насправді важливо. Я вважаю, що нашим клієнтам всім на ринку потрібно робити більше досліджень, аби вони відчували реальний ефект від того, що вони роблять, і реальну думку людей. Тому що часто, припустимо, певні реформи зупиняються через просто незнання і нерозуміння позицій, відповідно політичних партій людьми, да? Тобто вони не розуміють, до чого це все. Тобто люди не мають достатнього масиву інформації. Що ви можете сказати, от повертаючись до президентської кампанії, так, і охарактеризувати тренд, якщо говорити про трійку лідерів, яку озвучують зараз соціологи, зокрема КМІС, у нас представник КМІСу зараз в студії, говоримо про Зеленського, Порошенко, Тимошенко. Чи відповідає це вашим даним тій соціології, якою ви володієте у штабі? З розподілення плюс-мінус, з розподілення місць, ця трійка вона є, Але це важливо, плюс-мінус і розподіл, це важливо. Тобто я так розумію, що тут є якісь відмінності. З тими дослідженнями, які там я маю, цей розподіл не зовсім сходиться, але я ж не можу це аналізувати, тому що я не бачила, коли це дослідження проводилося, да, там масив і так далі. Але розумієте, в чому справа? Це ж не питання до там професійності чи непрофесійності КМІСу. Це питання до речей, які вони проводили там в який період, да, це опитування. Припустимо, чи робили поправку на явку. Моє відчуття як практика, я не є соціологом, да, я спеціаліст по виборчим комунікаціям, але моє відчуття в тому, що потрібно робити поправку на явку, і можливо ваш колега Сміса тут теж зробить деякі коментарі, тому що виборці Зеленського, це молоді люди, які здебільшого не приходять в останній момент на вибори, да? Тобто вони бачать чергу, або в них є якісь справи, і відповідно явка молоді, вона класично низька. Плюс я не зовсім Це не стереотип, пані Катерино, справді? Ні, тобто... це практика. Явка молоді низька завжди була в історії України. І тому, якщо ви бачите навіть практику комунікації штабів, то на молодіжну політику, на теми для молоді, я маю на увазі не зрілої молоді, тобто ті люди, які є молодими, але є вже з дітьми, да, працюючими, а саме молодих людей, умовно, там до 25, да, тобто тих, які вже мають право голосувати, але ще не мають таких ключових в житті проблем, да, аби політики їх вирішували. І тому, і знову ж таки, явка там 78% в умовах деякої такої політичної інертності в Україні теж історично ніколи не була. Другий аспект, який я можу бачити з полів, да, тобто який пояснює ці рейтинги, да, це відповідно організаційна структура. В Тимошенко і Порошенко є організаційна структура, штаби, регіональні партійні організації, але вони так само є і в синіх кандидатів. І зараз Порошенко вже обійшов від частини квартири, в нього була тема НАТО ЄС, вони обходили з опитуванням квартири, і в деяких регіонах ще робили там спецпроєкт, я не зовсім підтримую ці методи, але тим паче. Це ви маєте на увазі платних агітаторів, так? Да, я маю на увазі, припустимо, виділення коштів там з місцевого бюджету і картки, така справа. Але ми говоримо не про це, ми говоримо про організаційну структуру. Тимошенко, вона поїхала зустрічатися з людьми в великих і малих містах, це важливо.
Плюс, знову ж таки, починають працювати намети, починають працювати поквартирний обхід. Тобто важливо, що ці структури Бойко, Тимошенко, Порошенко, вони здатні організувати оцю так звану політконсалтингу польову агітацію, да? Тобто спілкування безпосередньо на місці, коли там агітатор або віп-представник, да? Ну, лідер думки від партії ідеї зустрічається з людьми. Зеленський вже технічно не встигає організувати таку якісну роботу. Це досить складно, потрібна певна основа, да, і дуже великі ресурси. Так як він партійної організації немає, в нього буде з цим проблема. А є ж партія «Слуга народу»? Партія є, але у середці в неї немає реальних. Ми ж не будемо сперечатися, що в цілому «Батьківщині» скільки там? 19 років, якщо я не помиляюся, да, там БПП за період цього досить масштабного правління, коли в них була більшість, знову ж таки, вони вибудували ці партійні організації. Фізично офіси, менеджмент, там, від агітатора до водія. Да? Тобто ці люди на місцях є. А в Зеленського цих людей в такому масштабі великої організаційної структури немає. І навіть маючи там величезні кошти, ти цих людей за тиждень не знайдеш, да? Тобто є межа цього організаційного потенціалу. І той відсоток людей, які не визначилися, а це досить великий відсоток, якщо я не помиляюся, там більше 30%, спільно там всі, хто більше 30%, вони безпосередньо будуть шукати в політичній поведінці і в політичній програмі відповіді на свої запити. Припустимо, для когось це економічна політика, для когось це, власне, там біографія кандидата, для когось це команда, там є різні мотиви, да? Але тим паче їм потрібні додаткові методи комунікації. І серіал, як і весь рекламно-агітаційний метод роботи, тобто це платна реклама на телебаченні, там на радіо і так далі, вона не може повністю скомпенсувати необхідність польової роботи. Зрозуміло, і тут же ще дуже важливо говорити про присутність представників в територіальних виборчих комісіях, тому що треба ще захистити цей результат, правда? Безумовно, і це теж складно, і складно організаційно, безумовно. Так, а ви ще вжили таку формулу, як формуюча соціологія. Якщо формуюча, значить її хтось має замовляти, як ви вважаєте? Це є метод, тобто є два основних методи, які використовуються в Україні. Тобто один метод – це коли виходить агітатор, да, і під виглядом певного соціологічного опитування, зазвичай від якоїсь там кампанії «Рога і копита», стоїть біля ринку і запитує, припустимо, там, які позитивні реформи влади ви бачите, і відповідно всі там позитивні реформи. Тобто начебто вигляд опитування, але мета цієї людини проінформувати про там позитивні зміни. Так? Зрозуміло, така прихована агітація, можна сказати. І виборцям це сприймається, як він починає про це думати. Чутки працюють так само. Зрозуміло. Друга тема, це відповідно, коли знову ж таки якесь агентство, зазвичай не дуже рейтингове, не топ-агентство, але воно випускає дослідження, де, припустимо, на першому місці, Мураєв знаходиться. Да? Це вже, мабуть, відверті фальсифікації. Так, дякую. Тут треба розбиратися і дивитися на джерела інформації дуже уважно. Дякую. Да. Катерина Одарченко, політехнолог, президент Інституту демократії і розвитку «Політ.А» була з нами зараз в ефірі. І 18:38, я подивився на годинник. Значить, ми зараз послухаємо новини, і потім у нас буде така фінальна 15-хвилинка. Антоне, скажіть, а до вас звертаються політики з тим, щоб не повпливати на соціологію, а щоб отримати тлумачення, чому так відбувається і як треба відреагувати, щоб поліпшити свій рейтинг? Я підкреслюю, що наша компанія, вона займається збором інформації і не займається консалтингом. Тому, в принципі, з того, що ви говорите, треба розділити на дві частини. Частина збору інформації, в тому числі і причини чому, це, як говорила Катерина, це і окремі якісні опитування, фокус-групи, глибинні інтерв'ю, там, де більш глибинно і відкрито обговорюються питання. Такі дослідження також проводяться, вони стосуються не тільки політики, а вони стосуються і маркетингу, наприклад, вони стосуються і державної політики.
І воно, звісно, має місце. Але на виході ми не даємо консалтингу і рекомендацій, наприклад, що вам потрібно зробити, щоб вас полюбили і почали за вас голосувати. Але ви аналізуєте, чому так відбувається. От про Зеленського ви почали говорити. Між іншим, якщо згадати те, що казала Катерина, якщо накласти ці дані рейтингові на явку людей, які прийдуть на вибори, якою буде картина? Насправді, якби те, що сказала Катерина, вона абсолютно права, тому що у різних електоратів різна готовність голосувати, але тут є теж дещо такий не дуже очевидний момент, що немає однозначних в соціологічних дослідженнях методик оцінки явки виборців. Тому, насправді, коли говорять корекція на явку, у мене, от як у соціолога, виникає запитання, а яка була методика цієї корекції? Є корекції експертні. Наприклад, там, де я експерт, я вважаю, що цей електорат на 90% проголосує, цей на 65%. Ну, це так на око, та? Чи з попереднього досвіду? Це на око. Тобто, але знову-таки, коли вам не говорять методику, ви ж не уточнили у Катерини, яким чином коригується ця явка. А таких однозначних, тобто ви, насправді, в даному випадку теж довірилися соціологам-експертам або політичним аналітикам-експертам і не уточнили цей момент. Який саме? Як коригується явка. Вона розповідала, я уточнив цей момент. Я у неї запитав, чи не є це взагалі такими нашими уявленнями, наприклад, що молоді люди абсолютно пасивні і не ходять на вибори. У мене це викликає питання. У мене теж це викликає питання, тому що я буквально сьогодні, оскільки це питання вже лунає неодноразово з усіх експертів, є такі опитування, всім відомо, exit poll. В момент проведення виборів ми опитуємо виборців на виході з виборчих дільниць, і, зокрема, ми запитуємо у них про їхню вікову структуру, щоб знати, яка вікова структура людей, які реально взяли участь в голосуванні. Тобто це не просто люди, які сидять вдома на дивані і говорять, чи будуть вони голосувати чи ні, це ті, хто прийшли на виборчу дільницю. Так от, якщо серед різних вікових груп явка приблизно однакова, то структура людей, виборців за віком, має відповідати офіційним даним статистики за віком. Офіційно збігаються ці показники? От якщо брати офіційну статистику, в Україні 18% людей у віці до 30 років. 18-29 років, тобто серед всіх, хто має право голосу, десь 18% – це люди до 30 років. На останніх парламентських президентських, тобто виборах в 2014 році, серед тих, хто взяв участь в голосуванні, 15% були у віці до 30 років. Тобто дійсно їх дещо менше, ніж згідно з офіційною статистикою. Тобто явка серед молоді дійсно нижча, ніж серед інших груп. Але вона... А 3% можуть вплинути на результат виборів? Можуть вплинути, але в даному випадку це не відповідає таким категоричним фразам, як молодь не цікавиться політикою і молодь не голосує. Тобто в даному випадку ми відштовхуємо... Ви чули, що я це поставив під сумнів. Це взагалі дивно після всіх подій в країні, щоб виявляти апатію. Але, звісно, серед молоді, наприклад, серед людей до 30 років, політикою цікавляться 30-35%. Тобто серед тих, як серед інших категорій старших 45-50%. Тобто, знову-таки, рівень апатії трохи вищий, але він не настільки, щоб сказати, що ці 16% Володимира Зеленського є абсолютно віртуальними. Тобто вони насправді дійсно є завищеними, скоріше за все, беручи до уваги і молодість електорату, і нерозвиненість структур, певна недосвідченість, можливо, в цих питаннях. Але в даному випадку однозначно сказати, скоригувати, тобто ті, наприклад, що вчора гуляли інтернетом дані про скориговані на явку, це теж насправді дуже таке гіпотетичне експертне моделювання, і наскільки воно відповідає дійсності, це тільки якщо розбиратися, хто і як це проводив, і як це все коригувалося. Але от решту те, що сказала Катерина, я нагадаю, Катерина Одарченко, політтехнолог, була з нами в ефірі, так? Це те, що вона більше вже говорила не як соціолог, а як політтехнолог, про те, що навіть якщо є високий результат, то тут питання в структурах, які його втримують. Так? І у кандидата, у якого немає структур, це зробити значно складніше. Я, зокрема, згадав про представників в територіальних виборчих комісіях, від яких також щось залежить, та і залежить, можливо, багато. Я вже згадував кілька разів, я колись був спостерігачем, мені навіть одного разу запропонували простим олівцем підписати протокол. Та, ти підпиши, а там воно ж якось. Ось, тому різні ситуації на місцях бувають, але це також може вплинути на результат виборів. Та? Так, це може вплинути, але я звертаю увагу знову-таки, є достатньо ефективний механізм контролю
підрахунку голосів. Тобто, якщо ми говоримо про виборчий процес, фальсифікація або втручання можуть виникати на різних етапах. І у нас ненормальна висока увага приділяється етапу підрахунку голосів, хоча є такий і ефективний інструмент, як екзит-поли. І насправді, якщо в момент підрахунку голосів буде щось неправильно пораховано, тоді дані підрахунку ЦВК будуть істотно відрізнятися від даних екзит-полів. Як було, до речі, в 2004 році, і наш екзит-пол був одним з аргументів у Верховному суді щодо того, що такі розбіжності не можуть... спрацювало, тобто юридичні наслідки були. Можуть бути, по-перше, юридичні, а по-друге, можуть бути, навіть якщо не юридичні, то делегітимізаційні, які будуть мобілізувати людей на Майдан. На захист результатів. Але в останніх виборах різниця між тим, що рахувало ЦВК, і тим, що давало екзит-поли, була 1-2%, і це, в принципі, в межах похибки і в межах того, що не всі люди можуть щиро відповідати, тобто сам підрахунок був достатньо точний. Цього року ви будете проводити екзит-поли? Так, планується останні декілька разів, не декілька разів, навіть вже, мабуть, 20 років, проводяться національні екзит-поли, там, де центральний координатор Фонд демократичної ініціативи і два виконавці – це КМІС і Центр Разумкова. І, до речі, кожна з компаній працює за незалежною вибіркою, і в процесі роботи ми порівнюємо наші результати і наших партнерів Центру Разумкова на предмет збігу результатів. Якщо результати будуть розходитися, публікуються окремі результати, але до цього вони завжди сходилися і в цілому збігалися з результатами виборів. Тобто більше проблеми організаційні можуть виникнути у штабів і кандидатів на етапі до дня голосування. Тому що, наприклад, якщо у вас потужна мережа і ви можете звести ваших виборців на виборчу дільницю, то і забезпечити собі вищу явку легальним методом, то, звісно, це буде вам надійніше. Тобто тут дійсно питання, наприклад... Ви зараз до кандидатів в президенти, я так розумію, так, ну, наприклад, якщо, наприклад... Їх багато, я розумію, є до кого звертатися. Є, наприклад, там Володимир Зеленський, наприклад, якщо дійсно є побоювання про низьку мобілізованість електорату, що вони залишаться вдома, то, може, дійсно треба організувати якісь методи підвезення виборців до виборчих дільниць, щоб вони дійсно за нього проголосували. Але це вже питання... А така підказка Зеленському, так? Це не підказка, це насправді реалія. А це законно взагалі організовувати якісь автобуси, чартери, шатл-баси, та це ж це якось має бути оплачено із виборчого фонду. Насправді я не юрист, тому не можу коментувати ці питання. Тому не давайте такі поради. Це насправді може такі, бути небезпечно. Такі поради відомі, але от ви праві, що от Катерина, от вона винесла додаткову інформацію, яку, в принципі, ми також і коли коментуємо результати, подаємо. Але насправді не часто журналісти якби женуться за сенсацією. Насправді ви ж теж звертаєте увагу більше на скандальні дані рейтингів. По-перше, я, по-моєму, сьогодні новий... Але цікаво, що ви самі сказали. Скандальні, та скандальні, тому що рейтинги це завжди скандальне в умовах країни, яка досі на етапі становлення. От ми насправді вже четвертий рік підряд проводимо опитування на замовлення Ради Європи щодо ставлення населення до децентралізації. Це деполітизоване опитування, яке стосується саме децентралізації. Три останніх опитування і публікувалися, і презентувалися, але рівень уваги до будь-якого такого дослідження значно нижчий, ніж до рейтингів. Ми минулого року презентували результати чергового опитування щодо тютюнокуріння, яке демонструє, що за 10 років Україна зробила великий поступ. Але знаєте, я думаю, що на ці дослідження точно мають спиратися політики, які проводять відповідні реформи. Абсолютно. Це інформація, яка їм просто дуже необхідна. Так, але, на жаль, не всі поки розуміють цю цінність і більше зосереджені на політичній боротьбі. Навіть серед політиків не всі розуміють, так? Так. Ну, ще ви почали аналізувати вплив медіа, там сумна трохи історія, що там 3-4 телеканали формують. Ну, це погано, насправді, звичайно. А є ще така історія, як соціальні мережі, інтернет. От спочатку це було смішно, аж до кампанії Дональда Трампа це виглядало як щось несерйозне. І лише Дональд Трамп показав, як все це правильно використовувати. Зараз в мережі, в соціальних мережах цілі фан-клуби кандидатів, так? А політики з ними зустрічаються, проводять зустрічі, інколи таємні, інколи відкриті. А ось, а наскільки все це впливає на результати виборів, як ви вважаєте? Наскільки це ефективний інструмент? Ну, от, до прикладу, в журналі «Нове время» нещодавно була колонка Мирослава Мариновича, який просто сказав, чому я буду підтримувати президента. Та, це впливає, це на ту ж соціологію, наприклад, як ви вважаєте. Люди орієнтуються на тих, кого називають лідерами думок? Ну, звісно, тобто, якщо вірити експертам з приводу комунікації, є декілька ступенів поширення інформації, і один з важливостей – це лідери думок. Тобто ви можете там не довіряти... Але це мають бути якісь справжні лідери думок, але не штучно створені. Справжні лідери для цих людей. Насправді, от, наприклад, в Україні є низька довіра до центральних органів влади. Кабмін, президент, Верховна Рада взагалі, я мовчу.
Але висока довіра до мерів, і особливо чим нижчий рівень містечка або села, тим вища довіра. Тому насправді, якщо сільський голова буде переконувати односільчан говорити, що це дійсно серйозний кандидат, це буде мати серйозний вплив. Або і довіра до великих телеканалів, тому що здається, що це якщо великий, популярний, серйозний телеканал, то навряд чи вони можуть брехати. Але таке, як про Мирослава Марановича, воно буде впливати, але для тих, хто знає, хто це такий, і його позиція, звісно, вплине. Але ми часто переоцінюємо відомість таких людей і кількість, які могли прочитати його статтю. Можливо, і цілком можливо, що ті, хто, до речі, відкрили цю статтю, вони і до цього збиралися голосувати за Порошенка. Тобто вони, скоріше, могли відкрити цю статтю, щоб отримати додаткові аргументи. Є такі, але ж є ті, хто вагаються, ні? Є, так, але є психологічний механізм, коли люди більше отримують інформацію, до якої більше схильні з самого початку, і уникати інформацію, яка суперечить їхнім поглядам. Навряд чи його позиція зацікавила людей, там, кого можуть назвати ватниками і інших людей. Вони і не читали цю статтю. Тому що, насправді, як ви називаєте, людина, яка раціонально отримує інформацію з різних джерел і порівнює, і потім ухвалює рішення, це абсолютно меншість виборців. Більшість виборців, от ви згадали Трампа, Україна, якщо в Сполучених Штатах, якщо в Великобританії домінують раціональні мотиви в голосуванні, то що ви хочете від країни, де 30% населення проживає в селах, 20% в маленьких містечках, селищах міського типу, знову таки, очікувати, до речі, що... До речі, ваші вибірки, вони охоплюють не лише крупні міста. Абсолютно. Зараз ви дасте відповідь, але я хочу, щоб ще до нас хтось із слухачів долучився. Ви в ефірі, кілька хвилин у нас є, так? Так, ви в ефірі. Добрий вечір. Вітаю. Це Микола. Ви знаєте, я навіть не буду згадувати про умовність посади президента в Україні, враховуючи зовнішнє керування Україною. А чому умовність? Ні, все в Конституції, все прописано, так? Стосовно зовнішнього керування, я би вам багато зараз розповів, бо просто витрачу багато часу. Я думаю, що якби було зовнішнє керування, наприклад, з боку Сполучених Штатів Америки, то значно більше під слідством корупціонерів було б в Україні. Ну чомусь у мене такі відчуття, дивлячись на долю Павла Лазаренка, наприклад. А ви в ефірі, як вас звати? Мене звати Віктор Чигирин. Так, пане Вікторе, та слухаємо вас. У вас є питання, от ми зараз говоримо. Да, є. Мене більше всього інтересують, які питання задають соціологи. Задають ли вони конституційні питання? Наприклад, сформулюйте, будь ласка. Готов ли президент виконати статтю 48 Конституції? Так, і що це за стаття? Це стаття благосостояння народу. А, зрозуміло, та. Ну, таке загальне питання. Президент, я думаю, вам скаже, працюємо над цим, працюємо, сумлінно працюємо, через 5 років ви побачите результати. Ну, я не можу говорити за президента, я базуюсь на тому, що я чув раніше, до цього моменту. Ви в ефірі, як вас звати? Ні, така тиша звучить. Напружена. Ви провели ще, це я до Антона Грушецького звертаюся, хоча є багато у нас є людей на лінії. Добре, вам слово, ви в ефірі. Алло. Так, ви в ефірі, друзі, давайте швидше орієнтуватись, будь ласка. Добрий вечір. А скажіть, будь ласка, це Олександр Дніпро. Скажіть, будь ласка, скільки потрібно часу, щоб люди все-таки зрозуміли, що в країні йде війна і все інше, що ну це неможливо голосувати, зривати Голобородька. А дійсно був прем'єр-міністр, який показав себе в роботі і зробив для цієї країни, я маю на увазі Юлію Володимирівну. Слухайте, це вам залік від штабу Юлії Тимошенко. Ви два в одному зробили. І на Зеленського накатили, так? І сказали про класного прем'єр-міністра Юлію Тимошенко. Це майстерня. Штаби працюють, бачите, працюють штаби, так? Ну, але можете відповісти на це питання. Насправді, це питання більше до політики, але якщо говорити про місто Дніпро, то я не хочу засмучувати, то там більшість населення теж зосереджено на соціально-економічних питаннях, і навіть в наших опитуваннях, присвячених проросійській пропаганді, велика частина поділяє меседжі проросійської пропаганди. Насправді, там навіть більше людей ставлять Україну в більшу провину за початок війни, ніж Росію. І це після 5 років війни. І це в героїчному Дніпрі таке відбувається? Так, і це в героїчному Дніпрі. На наше запитання, хто винний в початку війни, і якщо людина, можна обрати декілька варіантів,
хто більше обирає нинішню українську владу або владу, яка пішла після Євромайдану, ніж російську владу. А працювати і працювати нам, я вам хочу сказати, але тут проблема або щастя, що ми не можемо працювати за лекалами російської пропаганди про розіп'ятих хлопчиків там і все таке інше. А як ви вважаєте, Зеленського справді плутають з його образом цього президента Голобородька? Що люди не розібралися, що він не Голобородько, він інша людина? Ну, я думаю, люди розібралися, вони розуміють, що ну, є, звісно, категорія людей, які бачать його і вважають, це Голобородька, і будуть шукати Голобородька у виборчому бюлетені, будуть сильно здивовані 31 березня. Але більшість, вони розуміють, що це Зеленський окрема людина, але для них головне, що це Зеленський не частина політикуму, в їхньому розумінні, суб'єктивному. Нова людина. Там... Нове обличчя, і їм вважається, що їх так... Фінал зараз, підсумок цього фіналу. Які ще соціологічні несподіванки нас можуть очікувати до 31 березня? Будь-які несподіванки. Навіть будь-які. Тому що насправді зараз така ситуація динамічна. Ви бачите, як справа Катерини Гандзюк зрушила з місця, і це теж те, що може ударити по Батьківщині. З іншого боку, ці історії... І по блоку Петра Порошенка, між іншим. Але... Тому що там теж є людина, яку називають підозрюваною. Так, і тому так же саме спливання історії про ці сітки платних агітаторів. Невідомо, яка буде розгортання історії, наприклад, чи буде втручання поліції, яка буде позиція інших діячів, які в тому числі впливають на медіа. Насправді, кожен з цих факторів в сукупності може вплинути на серйозну динаміку кампанії. Я нагадаю, що в 2014 році, в лютому, ми навіть не вставили Порошенка в виборчий список під час опитування. А через 3 місяці він став президентом з рекордною підтримкою. І соціологи можуть помилятися. Дякую. Антон Грушецький, заступник директора Київського міжнародного інституту соціології, був з нами в ефірі. Що, друзі, все може бути. Зараз я сподіваюся, що зміни, ну, все ж таки, будуть позитивними в нашій країні. Та це важливо, в це вірити, це наближає. І ще одне, слухайте, ну не голосуйте по приколу, та? Ну тут треба інший орган включити і подумати про те, як нам жити далі. Це важливе питання. 18:59, дякую за вашу увагу. Для вас в студії в ефірі Радіо НВ працював Дмитро Тузов. Радіо НВ.